Розпочали роботу сесії Ршавської районної ради з хвилини мовчання за загиблими військовими на навчаннях у Рівненській області. На порядку денному другого засідання 16-ї сесії районної ради були питання про зміни до районного бюджету на 2018 рік, перейменування Ільницької загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів та різні питання оренди приміщень у місті Іршава. Серед актуальних питань, що турбують чимало мешканців району, це питання стану доріг та їхнього ремонту. В Іршавському районі у нас є 4 обласні дороги, з них вже 3 дороги, одна дорога вже ділиться, Долга Іршава. Якщо їздили в тому направленні, ви вже бачили, що ремонтні роботи проводяться, зроблена і сплошна, зроблена вже вирізка дороги самої. Значить, роботи будуть продовжуватися. Далі одна із дорог, значить, переможець вже визначен, відповідно, теж будуть заходити, вже, говориться, робити. Що стосується наших іршавських дорог, іменно районного значення, тобто на сьогоднішній день опубліковано вже 7 тендерів, 2 тендери вже у нас є, одну дорогу ми вже зробили, по одній визначен переможець, к роботам будуть приступати, я думаю, на наступній неділі. І зараз ще 5 тендерів ми заносимо вже в базу даних. А от на тих ділянках, де дороги й досі нема, через відсутність фінансування, людям доводиться нелегко. Замість хворого з інфарктом, через білки, починаючи від лісництва до переїзду, то є сплошний ужас. Що я чую від хворих і від людей у той момент, то невозможно вислухати. Я прораховував по Добрівці, треба приблизно 80-90 тисяч, щоб зробити той ямковий ремонт. 80-90 тисяч, звісно, ви не знайдете. На тих 15 тисяч з ним треба проговорити, ну що там буде, 2 КАМАЗи того щебню і розумієте, на 1000-10 тої емульсії піде. І воно би, розумієте, хоч мало, ми зняли напругу із цих питань. Також серед проблемних питань району сьогодні – це вивіз та утилізація сміття. Найбільше у нас питання – то є вивозка мусора, і його сортировка і переробка. Ми вже тим займаємося, тільки проблема у нас вже… більше, тільки я другий срок уже голова, проблема у нас велика. І для того, щоб, наприклад, то зробити, не можу зрушитися з місця. Зі слів присутніх, машин для вивозу сміття в районі не вистачає, та й коштує наразі така послуга недешево. 200 гривень у квартал, наприклад, не всі готові заплатити, коли він продукує 3 мішки максимум, там сім'я, і він 65 гривень треба за мішок. Він настільки підняв ціну, що це б'є по населенню, і ситуація ще складніша. Рішенням цієї проблеми, на думку жителів району, може стати завод з переробки сміття. Пропозицію побудувати завод від інвестора вони вже отримали. Ми зведемо, треба звати Словака, щоб вони два рішили, бо тому що у них є, у цих є, у Екоїр є площадка, і вони не йдуть на 49 років, з ним тяжко розірвати буде. А в нього, наприклад, є гроші, які готові покласти. Значить, це, наприклад, одне з больних питань, якщо це рішиться, то розв'яжемо руки, наприклад, він йде забирати, якщо він покаже завод, будемо забирати, зараз цих усіх мукачів будуть возити, бо тому що він каже, що якщо, треба з ним говорити. Може, рішили, щоб встрітилися, визвати того Словака, встрітися і зробити це. Тож, якщо переговори пройдуть добре, можна очікувати на сміттєпереробний завод в Іршавському районі.